Протягом доби армія Російської Федерації обстрілювала Очаківську громаду. В Миколаєві вшанували пам'ять загиблих українських захисників. Нову марку від «Укрпошти» презентували на Миколаївщині. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, протягом доби 28 серпня армія Російської Федерації 5 разів з артилерійською та мінометною зброєю обстріляла акваторію Очаківської громади. Також з реактивної системи «Град» били по місту Очакову, внаслідок чого зруйнований приватний будинок. Поранених немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Не загинув, я просто заснув, відпочину і знову до бою. Чуєш, вітер зненацька подув, де брати мене кличуть з собою. Ці рядки Наталія Юрескол присвячує загиблим українським воїнам. Серед тих, хто віддав життя за свободу, і її чоловік Олександр. Жінка каже, сьогодні вшановує його пам'ять. З 24 лютого він захищав наш Миколаїв, отримав нагороду за це. Ну, на жаль, загиб. Він воював в 406-й окремій бригаді імені генерала Алмазова. Він їхав десь на поле бою, десь і потрапив в аварію. Говорить, залишилась одна з сімома дітьми. Пішов захищати нашу державу. Да, це в 2018 році. Тричі був в зоні АТО. Хоча я йому казала, що нас так багато, що я не справляюся. А він каже, я не можу побратимів залишати. Він вже просто не міг жити без цього, він просто ішов і все. До Дня пам'яті загиблих захисників України в центрі міста зібралися військові, представники місцевої влади та містяни. Аби миколаївці пам'ятали про ціну свободи, на Соборній площі на весь день розмістили інсталяцію з черевиків. Була створена спеціальна ця інсталяція для того, щоб жителі міста Миколаївщини могли дивитися, бачити та розуміти, що люди віддали своє життя, дівчата та хлопці, за те, щоб ми знаходились наразі в мирному побуті, скажімо так. Так виникло в моєму житті, що з 2014 року я почала займатися сім'ями загиблих. Я розуміла, що ми повинні відзначити цей день, відзначити наших хлопців та дівчат. Капітан капеланської служби Євген Мінін каже, інсталяція справила на нього враження. Нині молиться за тих, хто на передовій та в полоні, згадує покійного військового Сергія Гусіді. Важко повірити, що його з нами нема, але коли ми ховали його, і також всіх, кого я ховав, я всім казав до зустрічі, я нікому не сказав прощай, бо якщо Христос помер і воскрес, і обіцяв нам, віруючим, воскреснути, то нас є надія на ту зустріч. Після офіційної частини на Соборній площі відбулося покладання квітів до меморіалу «Струни пам'яті». Звичайно, в умовах воєнного стану ми не можемо зробити цей захід більш масовий. І тому ми не афішували цей захід, тому хто буде проходити, звичайно, долучаються. Символом сьогоднішнього дня, до речі, є саме сотник, тому що в 2014 році під Іловайськом загинуло багато наших хлопців. Це на той час найбільша втрата України була. І в цей час саме соняшникові поля стали прихистком нашим захисникам, які загинули, на жаль. Назарій Рубаняк, Юлія Єрмушова, Юрій Руденко. Суспільне новини, Миколаїв. Храм Святого Преображення Господнього. Сьогодні тут служать панихиду по чоловікам, які пішли на війну і не повернулися живими. Ще раз вшанувати пам'ять воїнів прийшли їх рідні та односельці. Після закінчення обряду люди йдуть на цвинтар, аби покласти до могил квіти. Тут похований Володимир Саміцький. 24 лютого 2022 року чоловік записався у 123-ю бригаду територіальної оборони, служив розвідником. Загинув 5 червня 2023 року на острові Білогруди і Херсонський напрямок. В нерівному бою з окупантами, прикриваючи собою хлопців, він отримав тяжке поранення. І так як була зірвана дамба і підтопила вже острова, його довго не могли знайти, але коли знайшли, то вже було пізно. Роман Дем'янчук перед повномасштабним вторгненням працював будівельником. Приділяв багато уваги вихованню сина, розповідає його дружина Ірина Дем'янчук. Одного дня чоловік мобілізувався у 79-ту десантно-штурмову бригаду, воював на Сході. Загинув у Сєвєродонецьку 14 травня 2022 року.
Він поїхав до сина, він не витримав того, що жінка знаходиться там, а він сидить і поїхав, і нікому нічого не сказав, призвався добровольцем. І вони поїхали на розвідку. Почався мінометний обстріл, хлопці всі почали розбігатися, а Рома залишився їх зупиняти, тому що вони їхали танками. І так він дав відступити своїм товаришам, а сам загинув. Це могила наймолодшого з трьох воїнів. Євгену Козлову було 19, коли 18 серпня 2022 року він загинув у Бахмутському районі. З 2021 року служив кулеметником у Нацгвардії. 3 місяці перебував у російському полоні. Він просився і поїхав. Загинув за побратимів. Почався ракетний обстріл. Витягував солдат. Не боявся. Я не знаю, сміливості мого сина це хватить на 10 чоловік. Володимир Степанов, Євген Мінаков, Суспільне, Новини, Миколаївщина. На Миколаївщині з початком повномасштабної війни на 30% зменшилась кількість першокласників. Про це під час брифінгу розповіла директорка департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації Алла Веліховська. Пов'язане з тим, що дуже багато, особливо малюків, виїхало разом з батьками ще на початку війни. Вони на сьогодні не повернулися, так як вони перебували за кордоном, діти там відвідували дитячі садочки і плавно пішли до школи, вивчивши частково і мову. Діти, які знаходяться за кордоном, вони будуть вивчати український компонент, для того, щоб не було перевантаження дітей, як раніше. Да? Вони повинні відвідувати тут, виконувати всі там роботи з математики, фізики, хімії, але вони там точно так же їх вивчають. Для того, щоб такого навантаження не було, діти залишаються за рахованими або вони вступають до української школи. Такі класи дистанційного навчання можуть бути починаючи з 15 осіб, тобто не так, як 30 звичайних, а 15 – це вже достатньо. Вчителі будуть точно так же одержувати за це заробітну плату, з ними будуть читатися. І український компонент, ви розумієте, це українська мова, література, історія України, мистецтво знавства українське, тобто все те, знання там право, законів і так далі, все те, що конкретно стосується України. Наказ вже практично підписаний, тому що проєкт нам зараз розісланий, і ми його вичитуємо в своїх департаментах з тим, щоб встигнути внести корективи до 1 вересня. На сьогодні розроблені типові програми саме для тих дітей, які будуть відвідувати заклади за кордоном. Це також дає нам можливість збільшити контингент першокласників. Ми сьогодні чекаємо людей, повинні приїхати вибрати ходунки. Позвонили. Вчера тоже приезжали люди за ходунками. Мы не можем поэтому все вывезти. Ну, людям нужно. Півтора роки волонтерка з Кульбакіна Лариса Василовська допомагала місцевим жителям саме через гуманітарний штаб, що розташований у будинку культури. Починало як філіал Червоного Хреста, говорить жінка. Ми проработали з Красним Крестом до ноября місяця 22-го года. Команда була сформирована. У нас було 16 чоловік. Очень хороша команда. Вона зараз у мене є. А ми прийняли рішення командою зареєструвати неприбильну організацію благодійний фонд волонтера Кульбакіна. Ми зареєстрована організація во всіх, вот, і в налоговій, і везде, і в банках, і у нас везде все. Впрочем, я ж говорю, ми пройшли всі круги грамотні. Государственной регистрации, поэтому, в принципе, очень многие организации готовы с нами сейчас работать, поскольку мы официально зарегистрированы как неприбыльная организация, как благодійний фонд. Колишній директор будинку культури зараз у Збройних силах України, говорить виконуючий обов'язки заступника директора Олексій Свіченко. Саме він дав волонтерам дозвіл на перебування у приміщенні закладу. Ніяких договорів заключено не було, це було все у усній формі. В кінці травня місяця нам поставили задачу, що дають 90 днів для того, щоб розібратись з всіма проблемами будинку культури, та з 1 вересня почати роботу вже
по нашій спеціальності художню творчу роботу. Начальник управління культури Юрій Любаров пояснює, волонтерам дозволено перебувати у будинку культури для координування, інформування та консультації місцевих жителів. Утім, речі та гуманітарну допомогу необхідно вивезти. Ще на початку літа було прийнято рішення, що всі наші заклади культури готуються к вересню, готуються к відкриттю. І тому, де в нас були і зараз знаходяться волонтерські центри, ми це не тільки стосується будинку Кульбакіна, в нас є волонтерські центри і в деяких інших установах культури, і бібліотеках, і в палацах культури, ми їх попросили звільнити частину приміщень, ту, яку вони під склад будинок культури, ми запропонували усім волонтерським організаціям використовувати як центр спілкування з громадою, з містянами, і в тому числі і той благодійної організації. Ми підписували, щоб не виселяли, підписи були, щоб хай тут було. Ну, якщо так розібратися, то дітям теж потрібно де-то займатися, правильно? Тобто не ходить, як у нас Кульбакіна – це закрита територія. Взагалі не виїхати, не заїхати. А дітям-то треба десь займатися. Хоч їх, звісно, і мало зараз, але все рівно. Тобто треба якось зживатися і гуманітарки, і дітворі. Лариса Василовська говорить, іншого безкоштовного приміщення для надання допомоги вони не знайшли, а грошей на оренду не мають. То мы продолжим работу. У нас очень много гуманитарной помощи для людей. У нас очень много гуманитарной помощи для инвалидов. У нас очень много гуманитарной помощи для ВПОшников. Никуда. Мы просто уходим. Мы нашли несколько помещений. Ну, я ж не буду перечислять. Гаражи, пустые квартиры, пустой магазин. Нам помогли предприниматели, дали просто пустой магазин. Мы просто складываем вещи, которые у нас либо прибывают грузы гуманитарные, либо мы вот... Вивозимо, у нас осталось совсем немного вивезти, буквально, может быть, тут кілограм 500. Дирекція закладу має право попросити волонтерів звільнити приміщення будинку культури, так як ніяких договорів укладено не було, а будинок є комунальною власністю, розповів кореспондентам Суспільного юрист Юрій Барк в телефонній розмові. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Без офіційних церемоній та колективного спецпогашення 29 серпня у Миколаєві представили нову марку «Вічна пам'ять». Керівник відділу поштових послуг Миколаївської філії «Укрпошти» Дмитро Маляс розповів кореспондентам Суспільного, що нова марка надрукована накладом 500 тисяч екземплярів. У День пам'яті загиблих захисників України, у роковини Іловайської трагедії, спецпогашення, нових марок і конверта по всій нашій державі відбувалося у режимі тиші. Сьогодні спецпогашення проводять разом з нами душі наших полеглих воїнів. Ще в 2016 році Олег Шупляк намалював картину «Журба». І ось ця картина стала основою втілення її в поштову марки. Поштовий блок марок складається з 5 однакових поштових марок номіналом 12 гривень плюс 3 гривні – це донатні кошти, які будуть перераховані з кожної поштової марки на допомогу сім'ям загиблих воїнів, які полегли в боях за незалежність України. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.